Сьогодні в Міжнародний день людини з синдромом Дауна. В Маріуполі відкрилася виставка світлин вихованців громадської організації «Повір у себе». Дітей фотографували впродовж року вихователі центру – на відпочинку, заняттях, під час спілкування. Окрім фото, організатори показали роботи самих дітей із синдромом Дауна. Їх назбирали понад 80. Выставлены работы, творческие работы ребят, они выполнены в разных техниках. Это рисование, это техника с природного материала, поделки ребята делают. Также художественное плетение из бумаги, из бисера, произведения различные, цветы, деревья ребята плетут. И также другие работы, которые выполнены ребятами. Крім того, сьогодні громадська організація «Повір в себе» впровадила акцію «Приділи 2 хвилини дитині з синдромом Дауна», чи як їх ще називають – «Діти сонця». Наші діти вместе з гостями, це символічна така поділка, совмісна робота, роблять герб міста Маріуполя. От, і ми всі вместе. Інна, ви ж теж з нами становіть? Молодці. І будемо прикладати. Також маріупольська організація долучилася до світового флешмобу «Lots of Socks», що в перекладі означає «багато шкарпеток». Відвідувачі та працівники центру вдягали шкарпетки різні за кольором та візерунком. То кажуть, аби відчути, як то відрізнятися. Сейчас также во всем мире проходит такой флешмоб. Каждый человек, который поддерживает, это и родители, и педагоги, и неравнодушные люди, они одевают один носок или на видное место цепляют цветные носочки, чтобы поддержать как детей, так и взрослых людей с синдромом Дауна.